Цей випуск почнемо із подій на українському фронті. Розкажемо останні новини про Вугледар. Карта бойових дій Deep State оновлена сьогодні, 1 жовтня, і в порівнянні із вчорашнім днем Вугледар напівчервоний. Тобто на цій території, за інформацією Deep State, вже перебувають російські військові. Що відбувається у місті та скільки цивільних залишається у Вугледарі, про це розповім за мить у Несеться. Отже, аналітики порталу Deep State ще 30 вересня заявили, що росіяни увійшли до Вугледару із заходу та півдня. Більше того, сьогодні противник перебуває вже майже у центрі міста. Про це розповів начальник Донецької обласної військової адміністрації Філашкін у телемарафоні. У телеграмі з'явилося відео, на якому військовий розгортає російський прапор на будівлі східної околиці Вугледару. Це відео опублікував український журналіст Цаплієнко із посиланням на 36-ту бригаду морської піхоти. Ми тримаємо з усіх сил, ми тримаємо оборону і не даємо ворогу просуватись наскільки можемо. Але ворог тисне з усіх сторін, сконцентрував ще свіжі сили, нові бригади і продовжує штурмувати щодня десятки разів. Це добре підготовлені бригади, саме головне свіжі, оскільки оборона Вугледара така вже складається понад 2 роки, інтенсивно останніх 6 місяців. Останні 6 місяців від 2 до 12 штурмів на день відбувається. Вже наша бригада знищила 9 бригад окупанта. На сьогодні з нами ще бореться, за нашу інформацію, порядка 5 бригад. У Вугледарі тривають бої. Гуманітарна ситуація там важка. У місті залишилося трохи більше сотні цивільних, і до них тепер важко доставити питну воду, їжу та медикаменти, сказав Філашкін. І це ті люди, які категорично відмовилися від евакуації. Але дітей там немає вже з лютого 23-го року. Росія почала активно атакувати Вугледар на початку вересня. За 2 тижні безперервних штурмів росіянам вдалося підійти впритул до міста. Про спроби оточити Вугледар стало відомо більше тижня тому, і Deep State, і самі військові на тому напрямку говорили про складну ситуацію навколо Вугледару. Росіяни застосовували свою традиційну методику. Закидали місто артилерією та кабами, знищуючи позиції українських військових. Щодо штурмів, наприклад, ще 2 роки тому армія Росії штурмувала міста за допомогою танків та БМП, а зараз штурмують усією наявною у них технікою. Від багатоцільового тягача до мотоциклів та автівок, викрадених у цивільних, розповідав раніше Суспільному командир взводу 72-ї бригади на позивний «Оскар». Зокрема, саме ця бригада і боронить Вугледар. Вчора в телеграм-каналі бригади з'явилося фото із знищеною російською технікою на околицях Вугледару. 24 вересня російські пропагандистські ЗМІ писали, що українські військові нібито виводили свої ударні угрупування з Вугледару. Тоді жодної офіційної інформації від Генштабу про вивід військ чи оточення сил оборони в місті не було. Немає жодної інформації про це і зараз. Основні сили 72-ї бригади почали сьогодні відходити з міської забудови. Про це розповів в інтерв'ю радіо НВ осінт-аналітик Віталій Кононученко. Він стверджує, що цю інформацію йому розповіли самі військові 72-ї бригади. Також додам, що 20 вересня на сторінці оперативного командування «Північ» з'явилася інформація, що командира 72-ї бригади, полковника Івана Вінніка, призначають на іншу, вищу посаду, яку саме не уточнили. Віннік керував бригадою з літа 22-го року. Вугледар – це місто, яке заважало росіянам продовжити наступ на Донеччині. Якщо українська армія відступить, то росіяни зможуть рухатися в бік Курахового, каже співзасновник аналітичного проєкту Deep State Руслан Микула. Ми ж чекаємо офіційних підтверджень від українського командування щодо ситуації у Вугледарі.